Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, перший раз знімаю про це відогляди. І сьогодні ми будемо говорити про українську сучасну літературу. Точніше, про останні книжки, які я прочитала саме з української сучасної літератури. Я рекомендую взяти чай, каву, смаколики, бо ролик повинен бути довгим. Сьогодні, як ніколи, ми оглянемо цілих 5 книжок. Не знаю, що чесно, деякі з цих книжок просто саме серденько, деякі я не зовсім зрозуміла, але давайте по порядку. І оскільки сьогодні, прямо зараз, ми говоримо про українські сучасні книги, я не можу не згадати книжкову дилерку. З двох причин. По-перше, тому що Аня оглядає дуже багато української сучасної літератури, читає дуже багато української сучасної літератури. Якщо ви думаєте про те, а що у нас є, там, напевно, 2-3 книги та й всього, заходьте до Ані на канал, тому що книжок з української сучасної літератури ціла купа. Більш того, я й сама постійно у Ані питаю, що класного, що нового. Аня в плані української сучасної літератури просто знавець. А по-друге, ви мене минулого разу питали, що це за пано позаду мене. Справа в тому, що Аня, окрім того, що багато читає української сучасної літератури, також виявилась велика рукодільниця. Ось ці пано вона робить своїми руками, виглядають вони дуже-дуже красиво, повірте мені. Настільки ожив у мене тут весь інтер'єрчик, так одразу стало затишно і класно. Вам рекомендую теж зайти до Ані, я вам інстаграм її залишу, мені здається, там найбільше інформації про її рукодільні штуки. Вона, окрім пано, також в'яже дуже-дуже класні шапочки, тому заходьте до Ані. Дізнавайтеся побільше про ці красиві пано і про українську сучасну літературу, а я почну, бо ролик, бачу, точно буде довгим. Одна з книжок, про яку я забуваю вам розповісти, прочитала я вже дуже давно, оскільки читала в електронному варіанті, то просто постійно забуваю вам про неї розповісти. Мова буде йти про перше слідство імператриці Наталки Сніданко. Взагалі, мені подобається те, як пише Наталка Сніданко, тобто уже за літературну майстерність можна книжку брати і читати, але конкретно ця книга – це така доволі легка детективна, напівдетективна історія про скрипку Моцарта. У нас буде 2 сюжетні лінії. Перша з них буде розповідати про ту саму скрипку Моцарта, яку зазвичай ніхто нікуди не вивозить. Але якимись правдами і неправдами її все-таки вдалося вивезти до фестивалю до Львова, і от, власне, що з нею трапилось. Не будемо спойлерити, йдемо до іншої сюжетної лінії. А там мова буде йти про, власне, перше слідство імператриці Сісі. Власне, у родині Сісі трапилось горе, і, відповідно, імператриця намагається зрозуміти, а хто ж за цим стоїть. Все це дуже класно поєднується в одну історію, хоча, здавалось би, 2 різні часи, зовсім-зовсім непоєднувані теми, тим не менш, повірте, вони все далі потім дуже класно складуться. Повторюсь, мені сподобалось, по-перше, те, як класно пише Наталка Сніданко, тобто це доволі цікаво, інтригуюче, затягуюче. Окрім того, історія незвичайна. Я скажу, що це не якийсь там вау-роман, тобто не шукайте там чогось такого вау-вау-вау. Особливо, якщо ви читали «Охайні прописи герцога Вільгельма», теж, власне, Наталки Сніданко, і ви очікуєте якоїсь такої, не знаю, історичної, глобальної історії, хоча і герцог Вільгельм теж був такий трошки слабше на градус. Тим не менш, однозначно рекомендую. Мені здається, що особливо от в період, коли хочеться чогось такого класного детективного, напівдетективного, точно оце перше слідство імператриці мало би зайти. Бо мені, чесно кажучи, дуже сподобалось. Я не знаю, як я так довго вам про неї не розказувала, прочитала його супер давно. Можливо, справа в тому, що дійсно немає фізичної книги, і Аня забуває про неї вам розповісти. Ну і наступна книга – це «Бог на 60% Ганни Улюри». Тут те саме. Мені дуже подобається те, як пише, власне, Ганна Улюра, те, як вона вкладає в слова та речення якісь побачене, почуте, якісь думки і так далі, тому подібне. По суті, це збірка есеїв. Це і є оця сама збірка думок авторки, рефлексії авторки на ті чи інші побачені речі. Я вам скажу чесно, я підписана на Ганну Улюру у Фейсбуці, залишу на посилання вам. Я обожнюю читати її пости, тобто те, як як настроєна оптика в людини, так, що вона може побачити якусь історію і так її описати, що, ну, типу, не знаю, за 3 абзацика ти думаєш, вау, ти прочитав щось навіть сильніше, ніж огромна книжка, яку ти читав до того. Тому, власне, мені подобається те, як пише Ганна Улюра. І ця книга була такою просто усладою для очей, тому що
і для мого сприйняття, тому що тут дуже багато есеїв теж на різні теми, на подумати те саме. Тобто це якісь рефлексії на прочитане, рефлексії на побачене, а можливо якісь думки в голос. Так? Тобто така нарізка, вона по суті має щось спільне, має дуже багато відмінного, але тим не менш читати це все було дуже-дуже цікаво. Повторюсь, після кожного, мабуть, есею мені хотілося зупинитися і або апелювати авторці, або роздумувати про це. Я вам залишу послання на мій влог, де я, власне, читаю цю книгу, щоб ви просто зрозуміли, як це відчувається, так? Як її читати. Мені точно прям лайк-лайк. Говорити про есеї трошки складно, бо це така роздріблена, велика-велика історія всього, але однозначно я переконана, що якщо автор класно пише, а тут це є, якщо теми актуальні, а вони актуальні, тут буде і про фемінізм, і про різні книги, і про просто побачене на вулиці, підслухане і так далі, і тому подібне, теж прям лайк. Тому однозначно, я думаю, що книга мала би сподобатись. Знову ж таки, українська сучасна література. Я в захваті. Розумію, настільки настрахала і себе, і вас, що ролик буде довгим, що вирішила, а галопом по Європам. І от наступна книга. Теж не знаю, що вам про неї багато сказати, тому що це той випадок, коли щось я не зрозуміла. І це буває так, зазвичай, навіть я вам скажу чесно, я не знаю, як інші буктюбери, а я місцями, коли щось таке читаю і не розумію, я потім заходжу в Google, все питаю, випитую, тому що, ну як так, я ж це ж книжку прочитала, я ж мусила поняти, про що вона. А тут, ні, так не зіграло, я вирішила, не буду навіть вас обманювати, тому що, правда, недопоняв. Книга так багато має метафор, так багато має закручених порівнянь, так багато... Я б не сказала подвійного дна. Там, типу, ти ходиш по тонесенькому льоду, і під ним ще є шар, за тим шаром ще один шар. І то, певно, треба так глибоко копати, так глибоко, щоб просто поняти, що хотів сказати автор, так напрягти всі ті звивини, зболені, що от просто аж до скрежету зубів. Так мені далася ця книга. Не знаю, бачите, я вже задихатися почала. Не знаю, можливо, просто я не в той час читала. Можливо, ще щось. Можливо, просто хотіла побачити більше, ніж треба. Не знаю. Якщо коротко, то книга розповідає про жінку, яка поїхала стажуватися до, мені здається, Фінляндію. Вона поїхала стажуватися. І тут буде дуже багато внутрішніх, взагалі все, що відбувається в книзі, просто усвідомте те, що це внутрішні переживання героїні, їх буде дуже багато, вони матимуть зовнішній вияв, якісь її фантазії і так далі, і тому подібне. По-перше, оце важке переживання розривання з рідним домом, з рідною культурою, так, і занурення в іншу культуру. Окрім того, переживання самоти, самотності, так, коли ти одна, і ти одна, не просто в сенсі, що ти, не знаю, живеш одна, чи у тебе немає там партнера, а в сенсі, що ти просто одна, одна в іншій країні, одна в усіх сенсах цього слова. Ось ця самотність. Окрім того, буде дуже цікава паралель. Дідусь головної героїні також брав участь у Карело-Фінській війні, але вона нічого не знає про те, як він себе вів, де він був. Там навіть елементарно не знає географії його пересування. І те, як вона намагається, будучи в цих містах, вгадувати, чи був тут її дідусь, чи ні, а що він тут робив, яким він тут був, і так далі, і тому подібне. Тобто оці всі слої, які так дуже причутливо закручуються, і ми бачимо, по суті, фантазію головної героїні, і вже й самі не усвідомлюємо, де реальність, де фантазії, от так воно все закручено, перекручено. Повторюсь, можливо, я її не в той час читала, тобто для мене вона була too much, надто складною от в усвідомленні всіх цих перипетій, а можливо, я хотіла бачити більше, ніж було написано в тексті, не знаю, хто читає. Та Вантеро, розкажіть, як вам. Мені дуже цікаво зрозуміти. По-перше, це публічно зізнаватися, що ти ж із книжці не зрозумів, це так трошки, знаєте, моторошно, але зізнаюсь, тому буду вдячна за ваш фідбек, якщо ви читали книгу, і, можливо, ви побачили більше, або, можливо, ви не побачили більше, або, можливо, ви мене розумієте, або не розумієте. От, взагалі, як у вас з цим... моментом, коли, типу, всі книгою захоплюються, або ти знаєш, що книга от про одне, а ти просто цього не бачиш, а ти просто намагаєшся і ніяк. От якось так. Що стосується наступної книги, вона теж насправді про голос предків, про
таку, знаєте, теж незвідану частину українсько-радянської історії. Але тут такого ефекту не було. Тут був ефект вау від першої сторінки до останньої. Мама буде йти про книжку «Куба, якої не було» від Наталі Довгопол. Мені вона просто супер сподобалась. Перше, тому що, повторюся, мова йде про білу пляму в історії української, радянської України. Мова йде про Кубу, про освоєння Куби, про ось цю місію на Кубі, абсолютно засекречену, про яку було неможливо розповісти і неможливо дізнатися. І вже потім, в 90-х, потихеньку стало зрозуміло, що ж це було. І, власне кажучи, що мені подобається, що це не просто художня вигадка авторки, це ось персонаж, основний, звісно, збірний, але він базується на конкретних родичах, власне, самої Наталі Довгопол. Власне, з перших уст почутих історій, мені подобається те, що, здавалось би, ось ця історичність, ось ця тема, яка є нерозкритою, яку дуже-дуже складно десь зустріти в художній літературі, власне, саме вклад звичайних, простих людей в ось цю місію на Кубі, так? Я дуже багато про це чула з точки зору якихось американських варіантів, так? З точки зору, як це відчувалося в Америці, навіть як це відчувалося в Америці в простих, ну, для простих людей. Те, як це відчувалося в нас для простих людей, до сих пір це біла пляма. Ця книга проливає світло саме на цю білу пляму, але, окрім цього, це не просто екскурс в минуле, так, можливість зазирнути художнім оком, подивитися трошки більше на цю історію. Ні, тут буде дуже багато, тут буде романтична складова, яка притягує крізь сюжет, яка змушує тебе гортати сторінку за сторінкою, дізнатися, як, власне, чим закінчиться ця романтична історія. Окрім того, буде дуже прикольне перегукування з тією історією і 90-ми роками, тобто те, як потихеньку гласність приходить, те, як потихеньку ці люди починають пошепки, але говорити про це. Загалом, мені книга супер сподобалася. Мені здається, що це найкращий варіант, як можна описати якусь білу пляму в історії, так, дати голос простим людям, простим очевидцям, додати гарної, звісно, письменницької майстерності, бо без цього читати було б, мабуть, неможливо, дати до цього дрібку романтизму і все. І класна книга, просто вже готова. Я від неї прокайфувала, тому однозначно рекомендую вам. От, мабуть, з усього, про що я тут говорила, це буде одна із топ-рекомендацій, аби напочитати. Ну і наостанок ще одна книга, ще одна рекомендація напочитати. Це, звісно, Артем Чапай «Вивітрювання». Я зізнаюсь чесно, от мені здається, що, хоча, стоп, у нас сьогодні вийшло фактично вся підбірка про саме таких письменників, про письменників, яких приємно читати, яких хочеться читати. Навіть не так важливо, що, важливо те, як вони пишуть, те, як вони загортають слова в речення, те, як їм вдається описувати. Мені здається, що, власне, сьогодні у нас саме про це ролик. Той факт, що українські сучасні автори так класно пишуть. Я не знаю, я пам'ятаю, я колись ходила осторонь української сучасної літератури. Shame on me, тому що насправді наші автори пишуть божественно, повірте мені. І перед тим я вам розповідала і про Наталю Довгопол, і про Ганну Улюру, хто там ще у мене був, і Наталка Сніданко, та й навіть Таня Калитенко. Це, власне, і всі інші. Я зараз не буду перераховувати всіх, мабуть, треба ще якийсь ролик знімати про українську сучасну літературу. Всі так солодко пишуть, так цікаво, так смачно, що навіть вже байдуже що. Що стосується Артема Чапая те саме, я читала, мабуть, вже все цього автора. Окей, добре, майже все цього автора, але останні книги точно читала. А що мені подобається, що від книги до книги автор постійно експериментує жанрами і, власне, книги по-різному звучать. Я думаю, що це просто верх майстерності. Конкретно про цю книгу давайте поговоримо. Мова йде про таку собі антиутопію, постапокаліпсис. Якщо коротко, то трапилось щось неймовірне. Одна пара вирішила попасти в гори, так, почили там декілька місяців, і от коли вони спускаються з гір, усвідомлюючи, всі люди просто вивітрились. Що трапилось? Де люди? І зрештою, як дається дрібці тих, хто залишився, побудувати нове суспільство в нових умовах. Я мушу сказати, що це не той постапокаліпсис, не науково-популярний постапокаліпсис, де ви читаєте три сторінки,
як побудований новий світ. Тут цього мало. Я спочатку сварилась на автора, тому що мені не вистачало от саме опису світу, у якому немає більше людей, або механіки цього світу. Але зрештою я повністю поринула в психологічно-емоційні переживання головних героїв. І те, наскільки там автор просто майстерно описує ці переживання, те, як воно все логічно побудоване, те, як ти відчуваєш правду в тому, що роблять герої, в їхніх вчинках. Можливо, не завжди правильних з точки зору моралі, але завжди виправданих з точки зору психології, з точки зору соціальної психології. От саме це, саме за цим я пішла в цю книгу, саме за цим я рекомендую вам не йти. Тобто, якщо вам треба 3 сторінки опису того, як функціонує якась там, не знаю, магазин без світла, чи ще щось, вам викид рука. От у нього там люди часто сваряться, що 5 сторінок автор описує про те, як функціонує літак. Так вам що? Вам як? Вам, якщо вам треба якусь психологічну історію, дійсно натягнуту струну з точки зору, як функціонують люди, з точки зору, як все-таки ми, хоч і істоти соціальні, але істоти, те, як ми себе поводимо, те, наскільки непроста наука соціальна психологія, вам сюди. Якщо вам треба розбор літаків і по 10 сторінок американського футболу, вам викид рука. Ну, не може бути одне з іншим. Ну, правда, ну не працює так. Я думаю, що якби в цій книзі було так багато механізму, то ну, механізмів, як реалізовано те чи інше, то книга би втратила от саме цей сенс посмакувати тим, як себе поводять люди в тих чинніх, як вони приймають рішення, от саме цим посмакувати. А мені, чесно, хотілося саме цього. Ну і, власне, автор так пише, що він от повністю тебе туди заштовхнув, і ти варишся в цьому. Зараз малесенька ремарка, я не проти кідрука, ви ж знаєте, я от давно, роками, впевнено, ходжу в фанатах Макса Кідрука. Тобто кожного разу хочеться іншого. І коли мені хочеться якоїсь такої класної прози, від якої я просто з розуму зійду, як автор ковиряється в мозгах. Зараз подумайте в прямому сенсі цього слова. Anyway, то вам сюди. Якщо ви хочете дійсно зубодробильного, точного, науково вивіреного, правильного фактажу, вам до Макса Кідрука. Я обожнюю перше і друге, тобто я не намагаюся вам співставити два автора, я просто хочу сказати, що тут не шукайте суперописів якогось процесів. Я за цим цю книгу не йшла. Знаю, що її просто за хейт, ну, ряд людей, з якими я спілкуюсь, хейтові саме за це, тому я так активно відстоюю свою позицію, що книга насправді класна. Слухайте, серйозно, я не знаю, скільки цей ролик триває, але я сьогодні просто вся на стороні української сучасної літератури, яка є, яка класна, яку от навіть можна було, мені здається, що варто треба буде коли-небудь собі зробити якийсь челендж на пару місяців просто читати українських сучасників, щоб усвідомити, що вони є, вони круті. Можна, звісно, зробити простіше, зайти на канал Ані, та що книжкова дилерка, і зрозуміти, що вау-вау-вау, у нас дуже багато класних українських книжок. Нагадую, посилання на Аню ви знайдете внизу, до Ані вам за українською сучасною літературою, за такими красивими панно, яке прямо зараз висить за мною, дає трошки атмосфери цьому прекрасному ролику. Ну, а вам, як завжди, класного тижня. Нехай з вами трапляється стільки класної української сучасної літератури. Нагадую, посилання на всі книги ви знайдете внизу. Я сподіваюся, що вам точно сподобалось. Якщо у вас якісь відмінні думки від моїх, давайте поговоримо про це в коментарях. Ну і наразі це все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Вам, як завжди, гарного тижня. Нехай трапляться тільки класні книги. До зустрічі!